Господи, душі спочилих рабів Твоїх, Василя і Богдана, в місті світлому, в місті квітучому, в місті спокійному, там, де немає ні болю, ні журби, ні зітхання. Їм вічна пам'ять, а вам, Боже, благослови і поможи з Богом. Щорічний турнір є міжнародний, який ми започаткували вже 5 років тому. І цьогоріч мав проходити вже якби, 5-та річниця цього турніру, яка приурочена всім загиблим хлопцям нашим, учасникам АТО. Враховуючи, що ці карантинні обмеження і що якби, зарубіжні команди не змогли би приїхати до нас, ми вирішили, щоб не втрачався статус цього турніру і рівень, і ми перенесли його на наступний рік. А цьогоріч ми започаткували новий турнір в пам'яті калузьких боксерів, які віддали своє життя в боях за Україну. Це в пам'ять Боднара Василя і Гаврилєва Богдана. Вони займалися в цьому залі, тобто вони, ну, якби вони звідси, так, це їхній був фактично другий будинок. Я думаю, що перед день Миколая кожен собі спортсменів зробить собі хороший і достойний подарок, якщо він на цьому рингу переможе. Виспробовано так з двох причин. Перше, щоб ми все ж таки підтримали батьків загиблих наших героїв Богдана Василя, тому що вони повинні бачити нашу підтримку, що ми пам'ятаємо їхню пам'ять. І це для них трошки буде якби полегшення, бо я так розумію, що їм зараз найскладніше за всіх. По-друге, все ж таки це популяризація цього чоловічого, ну я так називаю, в основному це чоловічого виду спорту, дійсно такого чоловічого виду спорту, популяризація, щоб наші молодь, діти ставали сильнішими, здоровішими. Зараз такий час, що, ну, самі розумієте, здоров'я найголовніше. Незалежно від того, хто що виграє сьогодні, які місця, ну, сьогодні все-таки передає Святого Миколая. І хочу все ж таки, щоб кожен з вас завтра ранком отримав те, що ви побажали Святого Миколаю. І я так думаю, що і медалі ви так само дехто і отримає. Дякую вам. З самого дитинства рахуйте, він, ну, більш часу проводив тут. Так ви можете сказати, так як, ну, чуть не мешкав тут, бо він, виходить, постійно як зі школи йшов до школи, зразу приходив сюди, так само з училища. Збирав постійно велику сумку, так що виходить, в нього як зошити, книжки, ну і спецодяг. Так що ми, можна сказати, ми постійно знали, що він постійно в будівельнику. Тепер приємно, тому що, самі розумієте, вже так трошки часу пройшло, ну, ми це не забуваємо. І добре, що є люди такі, які, ну, згадують. Це дуже, ну, велика подяка Олександру Соколовському, так само всім небайдужим, які пам'ятають. А тут зовсім наша обстановка. Не завжди можна вдома поговорити про ті речі, які можна говорити з тренером, розумієте? І Саша теж, самі розумієте, як тренер тобі подасть інформацію, так ти її сприймеш, і тою дорогою йдеш. Чомусь він конкретно, розумієте, зупинився на будівельнику, правильно, конкретно тренерів багато, конкретно тут, значить, правильно йому подав дорогу. Він не робив погані поступки. От, розумію, щось він не, обіж таке, може, ну, не по темі, щось пішов інакше виконувати, він пішов конкретно в армію. Значить, він, це все теж свого роду інформація подавалася, ну, він як патріот свого роду, розумієте, Саша відіграв роль дуже велику. Можливо, то не ми так посприяли більше, як депутати Калузької міської ради, попереднього скликання так само були закладені певні кошти росту програми боксу. Я знаю, що ми виділили 20 тисяч гривень, ну, на громадську організацію. Наступний рік ми так само плануємо виділити до 100 тисяч гривень, ну, для все-таки для розвитку. Це є підтримка, наприклад, для батьків, так? Ну, тобто все-таки уважується така пам'ять. Тобто так само показати все-таки, що у нас є люди, які дбають за наших героїв України. Це таке патріотичне виховання, якби з дитинства все ж таки йде. І це дуже важливо, треба проводити і проводити такі турніри.